У цій кав'ярні проводять благодійну акцію. Усі кошти з продажу коктейлів йдуть на допомогу ЗСУ. Валерія прийшла сюди, як тільки про це дізналась. Я дуже вдячна організаторам за таку можливість скуштувати смачний літній коктейль, який нагадує нам про найкращі моменти в нашому житті, і ще й допомогти нашій армії. Коктейль безалкогольний. Його можна пити як і холодним, так і гарячим. Його назвали «Freedom». Співзасновниця закладу каже, це терміновий збір, тому до нього привертають увагу відвідувачів. Мохіто – це літній напій, але таким чином ми привертаємо увагу таким незвичним напоєм, незвичним способом до цієї акції, щоб люди могли відчути ту літню атмосферу, тому що ми всі чекаємо літа, ми всі чекаємо перемоги. Акція зі збором коштів буде тривати ще 2 дні. За цей час організатори планують зібрати на дрон DJI Mavic 3. Катерина Краснодомська та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.